Кількість зареєстрованих минулоріч у регіоні злочинів знизилася порівняно з 2020-м. Про це йдеться в опублікованому прокуратурою Одеської області звіті про кримінальні провадження, відкриті у 2021 році. За рік на Одещині відкрили 19,5 тисяч кримінальних проваджень проти 22 тисяч у 2020-му. Водночас зареєстрували суттєво більше деяких тяжких та особливо тяжких злочинів. Наприклад, кількість умисних вбивств зросла зі 163 до 184. З них лише у 102 випадках правоохоронцям вдалося встановити підозрюваних у скоєному злочині. Натомість скоротилася зареєстрована кількість випадків завдання тяжких тілесних ушкоджень – зі 126 до 107. Різко зросла кількість зґвалтувань – з 18 у 2020 році до 71 у 2021. А кількість зареєстрованих випадків розбещення малолітніх зросла з 8 до 33. Крім того, правоохоронці зафіксували 42 випадки викрадення людей проти 28. Кількість випадків здирництва зросла з 54 у 2020 до 61 у 2021 році. Натомість скоротилася кількість майнових злочинів з 11,5 до 9,5 тисяч.